Коли декілька років тому ми записали перше відео, то в коментарях був такий коментар. Дивно, що отець нічого не говорить про пекло. Це, до речі, стереотип, що в церкві лякають пеклом чи спокушають раєм, бо, на жаль, ми давно не говорили про ті речі. А без нагадки про ті речі, які катехізм називає останніми, ми просто забуваємо, що на цій землі ми гості, і рано чи пізно нам доведеться попрощатися з цим всім. І коли в церкві колись говорилось про рай чи пекло, то не для того, щоб пообіцяти щось неймовірне, щоб людина хотіла вислужитись перед Богом. І так само, коли говорили про пекло, не для того, щоб налякати, щоб заставити бути побожними. Ні. Коли говорилось про рай і про пекло, говорилось до певної міри про зміст життя. Щоб не змарнувати ті дні, відведені нам тут, на землі. Та й сам рай і пекло – це дещо інше, ніж люди зазвичай думають. І згадується мені одна древня розповідь про чоловіка, який змарнував своє життя, нашкодив тим, хто коло нього, так що по смерті він попадає власне до пекла. У нього були уявлення про пекло, там вогонь, смола, спецефекти, але він дивиться, це зовсім все якось інакше. І він зустрічає біса і питається, слухай, а де тут вугіль, смола, вогонь, все решта? А той на нього так дивиться і каже, знаєш, друже, тут кожен приносить із собою. Ось, що є дуже важливо. Наше життя – це маленький струмочок, який впадає в океан вічності. Є речі, які ми не візьмемо з собою туди. Є речі, які залишиться. Можна сказати, що наше життя тут є для того, щоб ми навчилися жити для вічності. Бо рай і пекло, як кажуть святі отці, це та сама Божа любов. Хто на неї відкривається, може і прийняти, вона стає раєм. А пекло, воно полягає в нездатності відкритись на любов і невздатності любити. Це, от як уявіть собі людину, яка виросла на попсі, яка привикла слухати тільки низькопробний якийсь шансон, і ось вона попадає на концерт симфонічної музики. І вона не може дочекати, поки то все скінчиться. Всі ті звуки здаються їй чимось неймовірним. Це тільки грубе порівняння, що таке рай і пекло. Ось тут, на землі, ми живемо для того, щоб навчитися любити, щоб навчитися бути любленими, щоб віднайти те, що насправді не минає, те, що залишається вічним. Так само був колись дуже цікавий звичай, здається, в Ірландії, коли багатша людина кожної неділі приймала у себе в гостях самих бідних членів спільноти, громади. Приймала за таким великим дубовим столом. І коли вона помирала, то труну робили саме з того стола, за яким вона приймала бідняків. Це дуже важливий урок. З собою ми туди візьмемо тільки те, що справжнє. А справжнім є те, що зроблено з любов'ю. Справжнім те, що залишиться, це є не речі, які ми накопичили, за яких ми дуже часто втрачаємо своє життя. А справжнім є та любов, яку ми вкладали в інших. І саме тому, коли ми говоримо про рай чи пекло, це не просто, знаєте, така мотивація, бо думаю, що Бог не хоче нещирої віри і нещирої любові. Бог найменше зацікавлений в тому, щоб його любили тільки задля того, щоб попасти в рай і не попасти в пекло. Йдеться просто про постійне нагадування. Не змарнувати, не втратити, не вкласти своє життя в ті речі, які не залишаться, а натомість вчитися жити для вічності, відкритись на любов, вірити в любов і залишити по собі любов. Саме так треба жити.